Гаразд. Тоді починаємо знову ж таки з готовності університету, але в тому числі із перевагами, із недоліками, з труднощами, в загальних рисах, наскільки в день оголошення карантину обов'язкового і ще й такого тривалого університет виявився готовим до цього виклику. Ну, якщо взяти загалом і описати ситуацію, то наш університет виявився, я би не сказала готовим, але підготовленим до деяких викликів. Я думаю, що весь університет розуміє, що таке змішане навчання, тому що справді минула стратегія університету говорила про те, що ми входимо в е-навчання і практикуємо в університеті змішане навчання. Період же ж карантину нас різко повернув до нової реальності, і всі викладачі, і всі студенти повинні були перейти якраз дистанційну форму навчання, і це насправді щось дуже-дуже інше. Тому університет насправді доволі рано відреагував, я би сказала, напевно, один із перших в Україні, який готував різні сценарії щодо переходу університетів в карантин. Була сформована робоча група, і ми розпрацьовували різні сценарії, як підготувати, наприклад, викладачів до цих умов. Таким чином, команда Центру навчальних та інноваційних технологій запропонувала серію ще очних тренінгів, тоді, коли викладачі ще могли бути в університеті, ну і вебінарів. Це, мабуть, найзручніша форма, яка зараз так само дуже популярна. Вебінари мають так само перевагу, тому що ми можемо отримати запис і його потім розповсюдити. І саме з такими актуальними темами і з записами таких актуальних тем, тобто вебінарів, команда, в тому числі Марія Щурко, адміністратор системи онлайн-навчання, і Ольга Литвин, координатор напрямку зміжного навчання, виходили і говорили про найбільш запитувані теми. Загалом, після цього переходу вже на повністю дистанційну форму навчання, на вашу думку, яким був можливо відсоток тих викладачів, які виявилися готовими, а яких вдалося навчати заново, привчати до такого нової форми такої спілкування? І як ви з ними зараз комунікуєте? Чи вони надсилають свої відгуки, або яким чином відбувається вирішення якихось технічних труднощів, або ще певних труднощів, пов'язаних із цим дистанційним навчанням? Якщо говорити мовою статистики, то ми можемо чітко відзначити, що до початку карантину в нашій системі знаходилося 134 курси, на якому навчалися студенти, і які були наповнені матеріалами і завданнями. Тут треба ще сказати, що насправді курси електронні, вони можуть мати декілька груп. Це означає, що направду декілька потоків студентів за різними напрямками підготовки могли приєднуватися до тих курсів. Так? Після оголошення карантину кількість курсів зросла майже вдвічі. Тобто їх стало 254. І це була така стратегія університету. Ми хотіли зробити точкою доступу до навчальних матеріалів і до завдань, і до різних комунікаційних платформ саме через систему CMS-UQ. Отже, ви згадали про те, якими інструментами найбільше користуються, і з якими мали найбільші труднощі наші викладачі, ну, очевидно, можливо, так само і студенти. Це з використанням, переведенням власне лекційної форми, тобто традиційної лекції в режим онлайн. І найпростіше, мабуть, виходом було те, щоб зняти відео, ну це не найпростіший, напевно, але що вперше приходить на думку, це зняти відео засобами, наприклад, скрінкастоматіка чи того ж самого Zoom,
чи, наприклад, PowerPoint-презентацію, яку можна так само записати. І саме такі тренінги так само були проведені, і всі презентації чи матеріали підготовлені, і в нас є перелік різних інструментів, якими викладачі можуть скористатися для подібних цілей. З іншої сторони, наші викладачі дуже активно почали використовувати інструмент для відеоконференції Zoom для того, щоб, перше, проводити лекції, але так само використовувати його для семінарських занять. А як щодо комунікації зараз? Чи мають вони змогу звертатися до вас із запитами, якими зі своїми труднощами? Як це просто відбувається? Звичайно, наш відділ працює, ну, зрозуміло, в режимі постійної готовності, і ми так само перейшли в режим дистанційної роботи, проте ми є завжди доступні в робочий час, ну і так само і в неробочий. Отже, ми пропонуємо нашим викладачам різні канали, це в тому числі імейл-спілкування, це є так само хендаути, тобто відеодзвінки, для вирішення якихось інших проблем, можливо, навіть включення і до десктопу віддаленого доступу до комп'ютера викладача, якщо вони повідомляють і хочуть, і розуміють, як це відбувається, і дозволяють нам зайти. Але насправді консультації відбуваються постійно. І таких запитів було дуже багато. Насправді, в перший тиждень ми опрацювали понад 40 запитів різного рівня складності по тому, як перейти в навчання в онлайн. Як щодо відгуків студентів, як чи можуть вони комунікувати з вами щодо своїх труднощів певних або щодо своїх пропозицій? Також я знаю, що нещодавно проводилося опитування про онлайн навчання серед студентів. Чи можуть ви трошки поділитися результатами його проведення? Якщо говорити про загальні висновки, вони звернули увагу на те, що дуже багато дійсно з'явилося навчальних матеріалів і їх кількість зросла. Тобто фактично навчальне навантаження інтерпретується так, насправді для студента зросло. З іншої сторони, зросло і навантаження на викладача, оскільки ad hoc перейти на дистанційне навчання – це надзвичайно складно. Тобто, якщо ми маємо дуже хороший курс змішаного навчання і працюємо з різними інструментами в аудиторії, переводимо якісь певні заняття або діяльності в онлайн в систему дистанційного навчання, то в дистанційному навчанні фактично 100% всієї нашої діяльності відбувається онлайн. І тут виникає питання саме, яким інструментом я користуюся, чи я готовий чимось пожертвувати в змісті, для того, щоб основні ключові теми були добре розпрацьовані, якими інструментами користуюся для отримання зворотного зв'язку, для підтримки навчання, для того, щоб організувати групову діяльність. Це нам вимагає дійсно дуже багато різних навичок, ну і впевненості користувачів в користуванні цими інструментами. Але я хочу сказати, що, напевно, і студенти, і викладачі дуже добре впоралися з цією темою, тому що все ж таки опитування, яке ми проводили про досвід викладачів, то там були названі дуже багато різних інструментів, які ми рекомендували, які, наприклад, і не рекомендували, викладачі їх використовували, тому що вони знають про це. Очевидно, і студенти дуже серйозно допомагають викладачам, оскільки ви є людьми вже нової цифрової ери, і ви більше користуєтеся тими інструментами і допомагали викладачам саме з вирішенням деяких технічних проблем. Чи можуть студенти до нас звертатися? Також, звісно, можуть. Ми напрацювали велике так само портфоліо різних інструкцій для викладачів, які вони можуть пропонувати для студентів з тим, щоб, наприклад, як виконати певне завдання в онлайн,
і тому подібне. Тобто ці інструкції в нас частково зашиті саме в систему дистанційного навчання CMS-UQ. Там є певне меню, де можна знайти ці певні матеріали. Якщо викладач сам не записує інструкції, то є базові інструкції саме в нашій CMS. У мене, напевно, таке фінальне підсумовуюче запитання, яке стосується цієї нашої теми. Тим не менше, воно дуже широке. Для практики інших університетів, що б ви могли порадити на досвіді своєму напрацьованому за останні кілька років діяльності центру і напрацьованому на досвіді цього останнього місяця такого фул-тайм роботи, нового зовсім досвіду, величезної комунікації як зі студентами, так і викладачами і новими зовсім висновками, результатами? Для того, щоб стартувати такий проект, як змішане навчання або електронне навчання в університеті, зрозуміло, потрібно мати спільне бачення на різних рівнях. Тобто це від керівництва університету, адміністрації університету, до деканів, до керівників кафедр чи освітніх програм, ну і підтримки взагалі самих викладачів. Тобто ми починали дуже з малого, і перші курси, які були в нашій системі, їх було 8. Це курси наших новаторів, наприклад, Світлани Гуркіної, Оленки Джиджори. І їх було мало. Але що ми використали? Ми постійно намагалися поширити знання про ці кращі практики. Тобто вони насправді дуже добре працюють. Тобто коли є люди, які сміло і активно використовують ті інструменти, і вони бачать переваги, вони самі розповідають своїм колегам про те, що це важко, але з іншої сторони ми навчаємося чогось нового і навчаємо по-новому наших студентів, ефективність навчання так само змінюється, я думаю, що в кращу сторону. Окрім того, я можу бути більш гнучким. Це так само підхід студентоцентрований у тому, як викладається і розвивається цей курс. Я залучаю студентів так само до створення певного знання, спільного знання. І це, напевно, головна порада, тобто залучати самих викладачів до, я би так сказала, до поширення цих практик. У нас дуже хороша є так само практика за допомогою Оксани Пасічник, нашої давньої партнерки. Ми створили курс «Е-дидактика та змішане навчання». Він вже є зараз в нашому університеті, триває третя ітерація. Отже, випускники цього курсу тепер є тими викладачами, або ті, хто зараз проходять цей курс, є тими викладачами, які досягають насправді нової майстерності, я би так сказала, тому що вони знайомі з інструментами, але мають можливість застосувати їх трошки в інших умовах, вже в умовах повністю дистанційного навчання. Ольга Литвин, яка є керівницею напрямку е-дидактики і змішаного навчання, вона організувала таку групу, в якій викладачі діляться різними своїми досвідами. І ці результати ми публікуємо на нашому освітньому блозі. Можливо, ви знаєте про нього. Так. І дуже багато гарних і класних ідей. Окрім того, ми зараз започатковуємо таку ініціативу щоденних дистанційного навчання і викладання для наших викладачів з тим, щоб вони фіксували, які труднощі були в них, як вони вирішували ці труднощі, якої підтримки потребували, як переосмислювали свій курс, як фактично з кожною темою щось змінювалося. І це дуже велике, звичайно, об'ємне ніби завдання. З іншої сторони, я вірю в те, що за допомогою таких рефлексій, яка дуже необхідна для роботи педагога, ми зможемо зібрати дійсно ті найкращі практики, поширити їх серед викладачів УКУ. Ну і далі сподіваємось так само вийти на трошки ширшу аудиторію, тобто поширити їх по Україні.